Перед тобою слова, які треба поділити на два стопчики. У першому стопчику записати слова, які у родовому відмінку матимуть закінчення «и», а у другий стовпчик записати слова, які у родовому відмінку матимуть закінчення і. З чого ж треба почати? А почати треба з того, якщо у називному відмінку основа слова закінчується на твердий приголосний, то у родовому відмінку буде закінчення й. а якщо в називному відмінку основа слова закінчується на м'який приголосний або ж ч, «ш», у родовому відмінку матимемо закінчення І. Ділимо слова на стовпчики. Перше слово влада. Основа закінчується на твердий приголосний, тому у родовому відмінку буде влади. Ми пишемо у перший стовпчик. Основа закінчується на м'який приголосний і в родовому відмінку буде закінчення і це слово для другого стовпчика. Куля. Основа закінчується на м'який приголосний. У родовому відмінку кулі. Записуємо у другий стовпчик. Людина основа закінчується на твердий приголосний і у родовому відмінку людини записуємо у перший стопчик. Пшениця основа закінчується на м'який приголосницю. Тому закінчення І І це слово записуємо у другий стовпчик. Це словникове слово ненаголошена. Е. Іскра основа слова закінчується на твердий, приголосний. І у родовому відмінку матимемо закінчення іскри. Пишемо у перший стовпчик. Каша основа закінчується на твердий приголосний Ш. Але у нас у правилі, якщо основа закінчується на м'який приголосний, та звуки ж, «ч», «ш» закінчення і. І це слово треба записати у другому стовпчику. Спаржа закінчується на твердий приголосний Ж, але знову пригадавши правила після м'яких приголосних та «ж», «ч», «ш», Пишемо закінчення в родовому відмінку і і слово спаржа ми пишемо правильно у другий стовпчик. Краплина закінчується на твердий приголосний основа, і тому у родовому відмінку закінчення и. І записуємо у перший стовпчик. І останнє слово українка. Основа слова закінчується на твердий приголосний, тому у родовому відмінку буде українки, і ми записуємо у перший стовпчик. Так, останнє слово в цьому вправі – спаржа, тому тут ставимо крапочку. Вправу виконано.